Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Вітаю, мене звати Ірина Терлюк, і ви слухаєте подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Сьогодні спілкуємося з Людмилою Павловою, яка за освітою медик 40 років пропрацювала провізором, а у 2010 році захопилася ляльками і вже створила цілу колекцію ляльок різних видів. Доброго дня, пані Людмила. Доброго дня. Ви пам'ятаєте той період, коли почали визначатися з майбутньою професією? Чому ви обрали медицину? Це, що було в школі, було дуже велике захоплення хімією, біологією, такими науками, специфічними до медицини. І дуже радили всі вступати до нашого медичного інституту тернопільського, тому що я цікавилась, мені було дуже цікаво. Вчителі вчили дуже цікаво фізики, хімії. Мені ці дисципліни дуже подобались. Біологія, рослинки, отаке оце. Я точно впевнено знаю, що я з 8 класу до 10-го, тоді було 10 років, ми вчилися, я знала, що я буду поступати, власне, на фармацевтичний факультет, якого в Тернополі не було. Ну, медично, не лікувальний, я щось не так себе бачила, а ось аптека, щось така фармація. То я вирішила вступати з 8 до 10 вчила. Я підручник Хомченко для поступаючих у вищі навчальні заклади знала від корочки до корочки. І коли поїхала поступати, дуже далеко аж Ленінград, бо то був єдиний тоді в Радянському Союзі хіміко-фармацевтичний інститут. Тут, бо при всіх решта медичних будуть ці факультети фармацевтичні. Гарно здала вступні екзамени і дуже хвалили, питали, де, з якими репетиторами я займалась. Хоча я навіть не знала, що це таке, чесно кажучи, що таке репетитор. У вас в родині медики були? Ні. Тобто ви перша цим захопилися і вирішили йти цією дорогою? Батьки, звичайні, так, мама бухгалтер, батько також в дорожній справі працював, він був інженером. Ні, не було нікого. Перша ваша робота? Пригадайте, як ви прийшли, який був ваш перший робочий день? Чи була це радість, чи була це тривога? Як це було? Це перше, звичайно, дуже пам'ятається. Тоді, за півроку до закінчення інституту, нам пропонувалося вибрати місце. Зрештою, щоб повернутися на Україну, було бажання, але місць було всього лиш 2 чи 3. У нас був староста курсу також з України, і зрештою туди не було можливості повернутися. І вирішила, що десь там Прибалтика це буде не зле. І взяла направлення в Калінінградську область. Mm-hmm. Тоді ми мали відпрацьовувати 3 роки. Я закінчила з червоним дипломом, з відзнакою, і так рішила, що я буду в Калінінградській області. Приїхали ми туди на 7 випускниць, ми приїхали разом. Тобто управління на нас подивилися, з кожним поспілкувалися і сказали, так, на мене, ви їдете в місто Багратіонівськ завідуючою аптекою, а ви їдете всі решта по таким іншим містам, хімікам, аналітиками, дівчата всі були влаштовані. Я не хочу, я нічого не знаю. Ні, ми вирішили, у вас червоний диплом, у вас всі є на то підстави, і ви їдете туди. І все, я поїхала. Приїхала, це закрите містечко на кордоні з Польщею, військове, одні військові, з пропуском в місто, але районний центр. Я працювала там 3 роки, завідуючи аптекою, поки не завершила. Обов'язок свій не віддала тим, що я вчилася. Я вийшла там заміж за військового. Ну, звичайно, тому що в містечку інакших не було. Були одні військові. Всі виходили заміж і роз'їжджалися за військовими. Через рік ми отримали направлення в Польщу, служили в Польщі, а потім вже повернулися знову в Тернопіль. Скільки років ви вже в Тернополі? З 80-го року. І теж весь цей час працювали медиком, так? Так само, як повернулися, так і залишилися в цій сфері працювати. Як тут народилася, як тут школу скінчила, от тільки що інститут і після інституту. А після того от весь час 80-го року я працюю тут і вже відпрацювала, пішла на пенсію. Зараз вже 2 роки знову трошки повернулася до спеціальності. Працюю в медичному університеті на фармацевтичному факультеті, на кафедрі фармакогнозії. Так, вирішили, що пенсіонери хватить сидіти вдома, можна трошки ще попрацювати, якщо є знання, ті, що були колишні. Робота провізора приносила вам задоволення? Ви відчували, що робите щось важливе для людей? Це була найулюбленіша моя, до якої я прагнула. Це була моя професія, до якої я мріяла, що я кажу, з 8 класу. Я її свідомо обрала. Я свідомо вчилася дуже добре, навідмінно. Мені було цікаво щось там ще додатково. До речі, я вийшла заміж також за провізора.
Мій чоловік був провізором військовим. І працюючи, вже повернувшись додому в Тернопіль, в 70-му році ми повернулися, я працювала замісником завідуючого центральної районної аптеки Тернопільського району в Глибочку. І практично ще 3 роки я доїжджала з Тернополя. Потім вже, коли друга дитина народилася, то я вже лишилася в Тернополі і всі ці роки працювала в 134-й аптеці на Злуки. Обожнюю свою професію, я її знаю досконало, я намагалася досягнути найбільшого всього, що можна з цього мати, скажімо так, всі знання. Спеціальність важка, тому що це є дуже точна спеціальність. Але вирішили також зайнятися іншою діяльністю. Ви почали робити ляльки. Чому? Я не вирішила це спонтанно. Це не було таке, от я вчора нічого не робила, а завтрашнього дня я раптом раз і стала щось робити. Ні. Я протягом цілого життя займалася якимись жіночими рукоділлями. Завжди. Я пам'ятаю, я ходила практично на всі гуртки, від танцювального, фото, і в тому числі вишивання. Потім в школі, десь після 6 класу, у нас на уроках праці були поділені, дівчата займалися одною, хлопці йшли на шоферів, на водії вчитися, а нас всіх було таке домоводство. І також був цікавий викладач, який там трошки кухні, трошки чогось, але і вчили шити. Елементарно, маючи вдома ту таку ручну машинку, мама мала таку ручну машинку, щось там десь якісь штори підстрочити, щось там підігнути, у нас це було вдома. Але там вчили, давали завдання, там пошити фартушок, пошити якусь нічну сорочку і це все. Я знаю, що ми з подружками, в мене була дуже гарна подружка, якій це все робила кравчиня, тому що їй мама шила і для неї кравчиня обшивала. А в нас мама мені казала, в кравчині в мене немає, я не обшиваюся в кравчинях. І в тебе так само. А якщо ти хочеш щось мати, то вчися сама. Ну і так, до 10 класу я, в принципі, розуміла, що як робити. І мені цікаво було щось оздобити, щось доробити, і я вчилася цьому. І тому потім, вже вийшовши заміж і вже народивши дитину, я обов'язково хотіла мати ту машинку вдома, я її мала, я придбала. І для дитини в ті часи ми дуже мало щось мали можливість щось придбати цікаве. І тому такі якісь речі цікаві для дитини щось пошити, зв'язати. Оцей період був тому всі ці жіночі рукоділля, щось пошити, зробити викройку, настрочити, зв'язати платічко, зв'язати брючки, зв'язати пальто, шапочку, шарфики, себе вдіти. Тому це починалося ще звідти потихеньку, ноги росли, що я опановувала різні види жіночих рукоділь різні. Потім вже в такі часи, коли вже діти подорослішали, 90-ті роки, такі скрутні, були часи, ми займалися тим, щоб якось трошки підзаробити. Ми вишивали на замовлення картини. Тоді тільки-тільки починалися, ніяких інтернетів не було, схем ніде не було, десь їх там діставали один в одного і такі картини. Ми вишивали, продавали їх. Це був такий заробок. Потім перейшли з картин, я особисто, на замовлення вишивала сорочки. Жіночі, чоловічі, дитячі, там на весілля пару, чи рушники. Також це був такий заробок. Десь з 2000-х років мені дуже сподобалось бісероплетіння. Я купила книжки, і так як я завжди все опановувала сама, я не вчилася ні на яких курсах, я все щось хочу, я купляю книжку, тоді я вчуся по ній, і це все я пробую. До 10-го року я займалася 10 років бісероплетінням, я друкувалася в журналах українських, я їздила на виставки, у мене дуже багато було робіт з бісероплетінням, всі прикраси жіночі, усі ті види оцим дрібненьким тим бісером, це я все-все-все опанувала. І потім вже стало важко, важко дуже на очі, тому що бісеринка, це є міліметр на міліметр, скляна трубочка, яка при штучному освітленні чи при сонці, при сонячному, дає блік, він хай в кілька разів зменшений, але по своїй суті він дуже схожий до зварочного бліку. І дуже діє на око. Сіли очі, окуляри, одні, другі, треті. А потім вже так побачила, що хотілося вже ті всі свої вміння на чомусь такому виокремити. Якраз в той період тільки почали лялька-мотанка, що це таке, звідки оце вчитися, десь шукали ті матеріали, нічого того не було. Починали, сам щось собі вигадував, як то, щоб вона трималася,
оце все до кубки зібрати. Тим більше, що я все вміла робити для того. Я могла ту ляльку зробити від початку до кінця. І вишити, і покроїти, і сама вшити, і щось декорувати, і вишивку, і зробити її, і зачіску. Все це в мене дуже гарно виходило. І я розуміла, що я це можу сама, мені не треба нікого просити. Але через себе ті всі знання, що ти здобував, ті всі, де вичитував, що це таке. Ну і поступово, десь приблизно за 3 роки, як я почала, в мене визрів ідея створити таку колекцію ляльок в різних вбраннях по всій Україні. Тому що багато вивчаючи вбрання, і в мене дуже багато книжок по історії вбрання, по різних регіонах, техніки вишивки. Україна є об'єднана тим, що в нас є одна та сорочка, українська вишиванка. Ну вона в кожному регіоні різна. І я вишиваючи, я вишивала на дорослих, я знала, який це довгий шлях, як це витрачаєш багато часу, щоб одну річ зробити. То зробити це на людський розмір, ну, я не знаю, це дуже і довго, і вартісно, і не знати, я чи почну, чи я його закінчу. А коли це є зменшений варіант на лялечку, тоді я це зрозуміла, що я маю робити. То ляльки десь приблизно 50 сантиметрів, а якщо людина в середньому 1,60 м, то рахуйте, в 3 рази зменшене, все це зменшене. Така, якби, копія, мікрокопія. Я взяла за зразки музейні строї, які в різних регіонах є, я всі вивчала, от всі так, де прийдеш в музей, я все заглядаю, а де там, як воно підшито, що там, а як, де ззаду. Це дуже цікаво. Просто інший світ зовсім. Це настільки цікаво в це занурюватися, вивчати, як то було колись. Я собі уявляєш, а от мама розказувала, от бабця була, от родина була, от там так носила, а от там було таке. Щось таке все збирав. І в мене виникла така колекція ляльок. Єдина країна, де є ляльки в брані різних регіонів. Притаманною кожному регіоною вишивкою, з тою колористикою, з тими кроями, з тими головними уборами. Повністю все з типом тої чи зав'язування хустини. Складність тут не взяти з тої вишивки якийсь клаптик на цій сорочці вишити. Власне, що якщо той рукавчик ось такий невеликий і складає 1/3 великого рукава, то, власне, хочеться зробити того малюнку рукава таку концентрацію зменшену. Не просто там якусь квіточку на той цілий рукав вишити, вони такі ж ці, якщо щось кольорове візерунки, а щоб просто зменшене це все. Це в тому складність, це треба все створити. Ну і так воно поступово зробилася така колекція. Ну і я думаю, що, власне, попри то, я багато за кордоном, багато мене запрошують на майстер-класи. Я була багато на наших. Туреччина, Греція, Велика Британія, в Лондоні виставка була. Тут виставки в мене було вже 6 персональних виставок по Україні, в обласних центрах. Всі наші фестивалі, я практично бувала на всіх, і зараз, от тільки що цей локдаун зараз припинив це все. Ну, я в 2016 році отримала звання «Заслужений майстер народної творчості України». Наскільки я знаю, ви робите не лише ляльки-мотанки, так? Ви спробували робити і ляльки з рослин. З природних матеріалів. Ну, ви розумієте, це, мені здається, воно якось так вертає до того нашого, що робилося колись. Мені завжди це приваблює з природних матеріалів, бо тому, що навіть ті ляльки з тканині, мої мотанки, я роблю їх всі суто з тих матеріалів, як були колись. Це буде або бавовна, або льон, або конопляне, або, ну, все те, що натуральне, природнє. Тому воно, там немає штучних матеріалів. І звернула увагу на соломоплетіння. Мені дуже воно подобалось давно. Книжки я придбала, як вчитися, а, власне, стикнулася з тим, що матеріалу немає. Якщо тканину, я можу пошукати, я можу купити, я можу десь замовити, я можу десь шукати його, піти і шукати, да? І знайти. А коли ти взяв книжку по соломоплетінню в зимі, сів, я буду зараз от пробувати от таку плетіночку, а де мені взяти ту соломку? Я не піду, її ніде не куплю, її немає. І це виникло такою проблемою, що я собі після тої зими на осінь беру сію жито. Зими в себе на ділянці, оце я його потім на наступний через зиму збираю, сушу, ріжу. І от вже 3-й рік в мене народилися солом'яні ляльки, тут і такі солом'яні великі красуні. Це також дуже цікаво, тому що соломоплетіння – це є давнє-давнє-прадавнє мистецтво наше українське також. І люди, котрі суто займаються соломоплетінням, вони роками різні вироби, все. І кожен робить своє. А в мене от все в ляльках. Я от бачила такі ляльки. А вже от 2-й рік поспіль я роблю ляльки з кукурудзяного листя.
Це щось дуже близьке кожному, напевно, тому що ще моя бабуся розповідала, що в дитинстві, коли в них не було куплених ляльок, вони робили їх з кукурудзи. Так, та це всі через то проходили. Оці, коли береш з кукурудзи, оці початки, а воно має волосечку, ти вже маєш готове, в тебе вже запеленена лялечка ніби виходить. Тут трошки інакше, тому що тут використовується листя вже дозрілої кукурудзи, коли вже вона висохла, ткачани оббирають, залишаються ці листя, це сміття, або палять груб, або викидають, взагалі просто палять. А от виявляється, з нього можна робити дуже теплі, дуже цікаві. Вони це дуже пластичний матеріал. Взагалі, коли береш в руки любий матеріал, чи це тканина різна, і починаєш з нього щось робити, ти маєш відчувати матеріал. Щоб в тебе щось вийшло, його потрібно відчувати. Тому навіть з тканини, з однією, ти можеш зробити якісь складочки, а з тої воно буде таке м'яке падати якимись м'якими фарбами. А тут буде цупке, буде тобі стояти. Так і кукурудзяне листя, воно трошки пом'якшується вже як висушене. Ти потім з ним працюєш, ти його розмочуєш, так як і соломку зрештою. Спочатку розмочуєш і ти тоді його відчуваєш, де його можна як підтягнути, де як можна скласти, розправити. Це все відчуття в руках. Ви можете порівняти ту діяльність, якою коли займалися? Бути провізором і лялькарство зараз. Чи змінилося самопочуття в роботі, коли ви працюєте над цим? Як ви почували себе тоді? Що було для цього потрібно? Точність, наприклад, там зосередженість зараз, чи ці якості потрібні вам? І де більше отримували задоволення? Я не можу сказати, що десь мені було гірше, чи десь мені було нецікаво. Мені здається, що власне людина, коли починає чимось цікавитися, вона заглиблюється настільки і зрештою, коли ти маєш бажання досягнути чогось більш складнішого, чим є просто на поверхні, а такі цього, що є замало, ти починаєш копати далі, ти занурюєшся і ти відчуття маєш однакові. Тому що ти що там отримував задоволення, що тут ти отримуєш задоволення. І взагалі, як казали класики, що як ти не хочеш працювати в житті, то обери собі хобі і отримуй задоволення. Треба обирати роботу така, як тобі по душі, яка тобі подобається. Не можна себе заставляти все життя займатися і робити те, що тобі не подобається. Я згідна, що якісь періоди життя в мене також були складні. Протягом 5 років я пішла з аптеки. У мене склалися сімейні обставини так, що я залишилася сама з 2 дітьми, чоловіка поховала, і мені потрібно було виживати. І я пішла на базар, тому що в ті часи 94-й, 5-й, 6-й, 7-й, 99-го року я їздила по закордонах, я торгувала, я працювала, я розуміла, що я цього не люблю. Но я мушу це робити, тому що я одна і в мене 2 дітей. І мені треба якимось чином вижити, підняти і нагодувати, і вивчити. Дуже складно було. Ну, я знала, що це колись закінчиться. І нарешті 5 років я там, ці всі країни, Польща, Туреччина, Арабські Емірати, то все возилося, продавалося і таким чином дало змогу вижити. Я вивчила дітей, я виростила дітей. І це було тимчасовим. Я мріяла все, що я нарешті це кину. Звичайно, що я в ці роки я взагалі нічим не займалася, я тільки виживала. Тому я розумію, що в людини можуть скластися якісь обставини, як тимчасовий варіант чимось займатися таким, чого ти не любиш і не хочеш. Я його спокійно закинула, хоча у мене залишилися там друзі, які по сьогодні займаються торгівлею, десь піднялися в якісь інші, вже трансформувалися і згадують, от бачиш, ми були там разом, і ти би лишилася, ти би теж мала би чи той магазин, чи той ресторан, чи там ще щось. Ну, якщо це не моє, я за ним не шкодую зовсім, тому що я себе знайшла в тому, що мені подобається. Як я займалася, то й маю ту професію, до якої я прагнула, я її обожнювала, і я її тоді, мені здається, я знала її досконало. Ну і зрештою, пройшло вже стільки років, і мене знову запросили в медичний університет на фармацевтичний факультет. То таки я таки щось знаю. Я можу донести, я можу навчити тих студентів чомусь. Так і з цими ляльками. Звичайно, що це може і професійна оця точність, дуже скрупульозність, така дуже педантичність, намагання до кращого, до чогось складнішого. Ну, але це вже, певно, від людини залежить. Воно, що було присутнє в тій професії, то і є зараз. Так, звичайно, воно допомагає, бо не кожний міг сидіти той бісер міліметровий, складати годинами в якісь розкішні жіночі прикраси.
Це не кожен, коли подивиться, та я не хочу таким займатися. Ну, бо це не за 5 хвилин робить. Треба мати бажання. Так, хотіти цього. А якщо людина хоче і любить це, то я не рахую це як... Скільки часу, питають, ви робите. Я не рахую ці часи. Мені здається, 24 години я на добу маю, і я постійно знаходжу. Ой, ви такі робите, треба мати час на то все, щоб таке робити. Я не маю часу, бо я ходжу на роботу. Я кажу, я вам ще позичу свого часу. Бо я ходжу на роботу, я маю дачу, я маю так само сім'ю, і я все маю, і займаюся ще тим. Пані Людмило, 40 років працювати провізором – це дуже великий період, і ви були надзвичайно досвідченим працівником, і я думаю, що вас вже знали люди, які до вас зверталися, у вас були свої постійні клієнти, скажімо так, ви були для них чудовим порадником. Коли ви залишали цю роботу, чи відмовляли вас ваші колеги і ваші покупці, клієнти ще залишитися хоча б на трошки? Ви знаєте, я не знаю, як би склалося в тих умовах, що ви зараз обрисували, але в нас склалася така ситуація, що наша аптека була державна, 134-та, яка раптово 2000 якийсь, може, 5-й, 6-й, 4-й рік занепадала, і в один прекрасний момент самознищилась. Все, її не стало. От і все. Тому я думала про те, наприклад, що якщо б знову там воно все працювало так, як працювало, скоріше всього, що я би там і лишилася. А так як все це було ліквідовано, все було закрито, повністю структура зникла, нас всіх звільнили і все. Відсутність вибору його спрощує. І тому, так, знаєте, а я вже була на ті часи пенсіонерка, мені пропонували. У мене прекрасні документи з дипломами, з сертифікатами найвищої категорії. Ідіть от туди, там, туди, може туди. Я вирішила, що я достатньо вже працювала в державній аптеці. І йти зараз до приватних структур. Я пробувала в свій час працювати в приватних структурах. Я знаю, що це таке. Я вирішила, що я вже заслуговую в держави на пенсію, так як я пенсіонерка. Я можу посидіти на пенсії. А так як просто сидіти я не вмію, то я так і так знала, що чим я буду займатися. Я знала, що я не буду просто страждати від того, що от скоротили, закрили і немає, і я от тут вся в розпачі. Ні, я знала прекрасно, я вже не буду відпрошуватись на тих фестивалі у свого начальника, бо мені треба на суботу-неділю чи звільнитися на то, а я дуже спокійно їхати. Бо це все, тому я не страждала зовсім. Я була щасливою у всі часи. Що тоді, що зараз. Хотіли би зараз хоча б на день повернутися в аптеку, щоб попрацювати провізором ще? Ні, я зараз навчаю тих самих майбутніх провізорів. Тому я, як ніхто інший на кафедрі, маючи такий стаж, такого немає ні в кого, роботи практичної, я знаю конкретно, що цьому майбутньому провізору потрібно знати. Хто може краще навчити, чим той, що тільки з книжок сам виліз і книжки далі пішов і жодного дня не працював. Я не хочу нікого образити, але це моя власна перевага. Ви практик. Так. Це цінується, тому що не можу все по книжках тільки вчити. А вони виходять потім і потім починаються вчити знову. Я їм одразу кажу, що цього вам буде не потрібно, а от в першу чергу треба оце і оце і оце. Як ваші рідні ставляться до ваших творчих робіт? Чи подобається їм те, чим ви зараз займаєтеся? Чи вони вас підтримують? Чи захоплюються цим? І чи спонукають вас розвиватися далі? Ну так, зараз, звичайно, і в мене син, дочка, дорослі, сім'ї свої. В даний момент всі дуже пишаються. Дуже, що от і мама наша там, і нашу маму в телевізорі показують, і нашу маму за кордон запрошують. На початках було всяко, син мені все казав, мама, ти 40 років просиділа в аптеці і пішла на пенсію, ти вже півсвіта об'їздила, то чого ти там сиділа стільки довго? А на початках по-різному, коли я ляльками почала тільки-тільки, в дочки, дітки, онуки народилися. Звичайно, вона хотіла, щоб мама більше уваги приділяла онукам. Там, тут свої такі маленькі, а в тебе там, типа, щось там в голові, якісь ти ляльками не граєшся, там, типа, бабушка там, не знати, що вже в неї. Але це вже так. Я спокійно до цього поставилась, собі як далі робила, але коли вже такий рівень відповідний, то відповідний, звичайно, що вони тішаться. Задоволені, чоловік так само, він взагалі перший, хто бачить то все, от показує, от дивись як тут. То він каже, тут би більше там щось червоненького, чи більше розовенького йому б там. Пані
пані Людмило, і на завершення, що б ви порадили тим, хто, можливо, хотів би змінити вид професії своєї, можливо, має якісь зацікавлення, але не наважується на те, щоб присвятити своє життя якійсь зовсім іншій справі? Мені здається, що кожен має відчувати, до чого в нього є бажання. От що йому подобається робити? Ну, то щоб він тим і займався. От подобається йому малювати, значить, хай малює. Зрештою, я не дуже розумію, коли діти закінчують школу і якби не мають ніяких улюблених якихось хобі чи нахилу до чогось. Мені здається, що це просто батьки недопрацьовують в тому плані, тому що кожна дитина, вона народжується вже талановитою. Просто їй треба відкрити що. Тому оці безліч гуртків, наші часи тоді в радянські, це було все безкоштовно, було безліч. Іди на малювання, іди на танці, іди на любі спортивні всі гуртки, які хочеш. Хочеш там фотографуй, хочеш плити, хоч малюй. Ну, любе. Дитині їх просто треба відкрити. Вони є. Немає недобдарованих дітей. Просто треба знайти, що йому подобається. А звичайно, вже коли вже вибір робиться, що людина розуміє, що вона обирає, то звичайно тільки обирати треба ту роботу і ту професію, займатися тим, що тобі подобається. Тому я кажу, людина себе знищує, здоров'я псує, коли займається тим і кожен день заставляє, як я не люблю, як воно мені не подобається, як я приходжу, яке тут все не таке. Як це може бути? Так не може бути. Значить, ти займаєшся не тою роботою. Треба роздивитися, обернутися, сісти і подумати, чим ти би зайнявся, щоб тобі подобалося. Тільки так. Я вам дякую за розмову. Вам бажаю лише успіху у вашій діяльності. А нашим слухачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із лялькаркою Людмилою Павловою. Це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Аби не пропустити нові епізоди, підписуйтеся на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах. Залишайтеся разом з нами.